Hi, everybody. Thank you so much for this, for all this period, for all this way to victory. Thank you that you are, that we are together, that you are with Ukraine. I don't see Jose. I know that he has so tragedy days with his team. So all our condolences to his team, to his people. And he lost them in Gaza. So it's a big tragedy to lose people. And so now we have questions with a focus on this war on Ukraine because of different situations, tragedies. The second point, what I wanted to share with you, I wanted to ask you to continue your work and focusing on Ukraine. And we need your support. And the third thing is about the Congress. Without the support of Congress, it will be difficult for us not to win, even to stay. But that's why it's important to jointly to do very concrete things. And of course, I wanted to give message to you and ask to think what we can do publicly together. Maybe some strong message, some strong steps just to push Congress and American focus, yes, on Ukraine. Добре, тоді наша команда з вашою зв'яжеться щодо подробиць. У нас часу дуже мало в тому, що стосується політичної підтримки, але також і наших ініціатив, як можна інших музикантів, акторів, селебріті, людей, які мають потужний голос. Треба подумати от про цей меседжинг і з ними працювати. Як я кажу в чаті, я дійсно можу розробити отакий заклик до Конгресу в цілому. І якщо дійсно вам він сподобається, як Міша сказав, можна інших впливових людей запросити підписати такий заклик. Я вважаю, що ви кажете дуже важливі речі, і вони дуже влучні. Але я б хотів би якось упорядкувати. Треба якраз казати конкретно Конгресу. Якщо Конгрес не допоможе Україні, Україна програє війну. І знайти публічний формат цього. Якщо Україна програє війну, будуть атаковані інші держави. І це факт. І ви побачите, найближчими тижнями Росія буде все більше і більше наполегливою і буде втягувати ядерну зброю в це питання. Погрожуючи, граючи цим питанням. Тому що тільки через питання ядерної зброї вони можуть тиснути на інші країни НАТО, і включаючи Сполучені Штати, на суспільство, щоб суспільство боялись, а потім вже вони будуть реагувати на своїх лідерів. Thank you. Зараз відбувається така боротьба, і ми намагаємося долучитися, якось допомогти, і ми говорили з Національною радою національної безпеки в тому, що стосується повернення українських дітей до України. Це важливо. В результаті конфлікту на Близькому Сході американці почали думати про себе більше, але треба пов'язувати перемогу України з запобіганням глобального хаосу. Thank you so much. Thank you. Thank you that you are with us, with Ukraine. Thank you. All the best. Bye-bye.